Студенти-екоактивісти одного з київських вишів організували сортування сміття у гуртожитках. Самостійно встановили контейнери і домовилися про вивезення непотребу на переробні заводи. Проєкт діє понад рік. Про його результати знає Марія Кагал. Наталка почала сортувати сміття ще вдома і була приємно здивована, що в гуртожитку знайшла однодумців. Я вважаю, що варто починати з себе, адже якщо ми будемо покладати наші надії на когось іншого, то в цьому світі нічого не зміниться. І я вважаю, що це не важко почати щось робити елементарне, наприклад, сортувати папір і пластик – це те, що може робити кожен. Такі контейнери для сортування в кожному гуртожитку університету стоять уже рік. За тиждень тут накопичується ціла гора пластику і паперу. За 3 місяці студенти зібрали близько 240 кілограмів пластику, а за рік – майже тонну. Бокси для 2 видів сировини – це пластик ПЕТ-01 і папір. До проекту долучилися приблизно 100 волонтерів. Щотижня вони виносять непотрібний склад, повторно сортуючи, а коли назбирається потрібна кількість, везуть на сміттєпереробні підприємства. Пластик на завод у Білу Церкву, папір у Житомир, а пластикові картки на спалювання у Київ. Та активісти наголошують, потрібно не просто сортувати сміття, а робити це правильно. Я думаю, що це зараз не секрет, що паперові стаканчики, в них є всередині плівка пластикова, і вони не... Це не частина паперу, скажімо так. От, часто їх кидають. Також, так як ми студенти, у нас багато коробок з-під піци, і там є жирні плями. От, вони теж не перероблюються, і тому їх треба або відривати, або взагалі не кидати туди. Та й не всі пляшки можна вкидати до пластику, а лише зі спеціальною позначкою – 01 ПЕТ. Порожнє треба спочатку помити, зняти етикетку, відкрутити кришку, яка йде в окремий контейнер, стиснути та покласти в бак. Папір для переробки має бути чистим, без скріпок і обкладинок. Адміністрація студмістечка каже, до новації долучаються вже з першого курсу. Відразу, коли встановили дані бокси, менш свідомо відносились студенти, а от, ну, вже майже рік, то більше року. І навіть більше того, перший курс студенти, вони більш свідоміші і з більшою ініціативою відносяться. Витрати зі здачі сировини студенти витрачають на мішки для сміття та інші необхідні матеріали. І на досягнутому не зупинятимуться. Планують проводити лекції та екозаходи. Марія Кагал, Галина Якушко, Денис Швед. Подробиці телеканал «Інтер».